Ранок робочого дня на площі Незалежності багатолюдно. У натовпі посадовці, громадські активісти, городяни, представники перевізників відсутні. Перевізники, маршрутники збирали з людей по 3 гривні. І виганяли. І у нас є докази, до нас приходять люди, свідки, і прикріпляємо всі ці докази, всі ці нюанси, моменти до справи. Тому що, якщо ми не можемо так зараз вирішити ситуацію, ми повинні покарати цих перевізників через міліцію. В такий період, коли в країні війна, коли в країні такий бардак, а вони нас гнуть, просто-напросто користуючись цим моментом. Володимир Луговий називає присутнім телефон слідчого міліції, який займається справою маршрутників. Але сумчани вимагають присутності мера. Через хворобу Олександра Лисенка доповідати людям доводиться заступнику. Сьогодні ми розриваємо договори з тими перевізниками, які їздять по 3 або не виїхали на ЕС. Ні, на людей працюють. Я згоден. Я згоден. Ті приватні підприємці, які сьогодні мають транспорт, який може перевозити пасажирів в місті Суми, які мають ліцензію на це, ми готові з ними співпрацювати і заміняти їхніми маршрутками ті маршрутки, які не виїхали. Міський депутат Ігор Бабенко пропонує зруйнувати монополію великих перевізників за рахунок малих підприємців. І змінити умови конкурсу, і провести новий конкурс, як було раніше, не цілими лотами роздавати, а по одній, по дві машинки. Тем более, как мне стало известно, допустим, есть фирма «Пастранс», которая имеет практически 50% транспорта города, выиграла конкурс. И она не имеет своих машин. До 90% машин есть арендованных. Таким образом, мы сможем не только лишь удержать тариф на уровне 2 гривен, а и обеспечить поступление в бюджет. Активісти нагадують, на початку листопада міський голова своїм розпорядженням створив робочу групу з питань встановлення тарифу за послуги маршрутників, до якої увійшли представники влади, громадськості та перевізників. Однак робота її гальмується. Сьогодні є діючий тариф. Всі перевізники повинні виконувати цей тариф, бути на маршрутах і сідати за стіл переговорів. Якщо вони не йдуть на контакт, було засідання виконкому, вони не прийшли. Було засідання робочої групи, їх запрошували, вони не приходять. Тобто вони не дають ніяких доводів, нічим не аргументують підняття вартості до 3 гривень. Може, 1.70 економічно обґрунтований тариф на сьогодні. Тому давайте сідати за стіл перемовин, говорити, домовлятися і виходити з реальних цифр, а не тероризувати місто. На думку більшості присутніх, вихід із ситуації у відродженні комунального транспорту. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ.